Основне завдання фармацевтичного ринку – забезпечити споживачей якісними і доступними медичними препаратами. Утім, не секрет, що останнім часом чимало ліків настільки збільшилося у ціні, що переважній частині населення стали не по кишені. На Дніпропетровщині регулювати ситуацію в даному питанні дозволяє комунальне підприємство «Фармація». Від решти аптеки цієї мережі вирізняються тим, що чорнобильцям, ветеранам війни, багатодітним і іншим категоріям медикаменти тут відпускаються або безкоштовно, або з суттєвими знижками. Є дві категорії – це безплатний відпуск і 50% відпуск. Звісно, це має значення при покупці або отримати безплатно, звісно, це якби відражається на средствах населення. До слова, через комунальне фармацевтичне підприємство в області відкриваються і соціальні аптеки. На сьогодні їх нараховується 39. А основною відмінністю від аналогічних закладів є мінімальна націнка на лікарські препарати. Відтоді, як у 2007-му на Дніпропетровщині відкрили першу соціальну аптеку, 5% надбавка залишається незмінною. Чим ми дуже відрізняємося від інших, це екстемпоральне производство по рецептам. Тобто сьогодні є препарати, которые аналогичны тем, что выпускает завод, и тем, что мы выпускаем. Это глазные капли. Можно купить дорогой витоидурол, но можно дешевые купить глазные капельки. Вот это у нас тоже есть аптеки, которые делают. Голова Дніпропетровської обласної ради Євген Удод, який провів робочу нараду з розширення мережі соціальних аптек безпосередньо на фармації, підсумовуючи зустріч, акцентував. Важливо, щоб соціальні аптеки вирізнялися з-поміж інших не лише прийнятими цінами на ліки першої необхідності, але й високою культурою обслуговування, яке до того ж має бути комплексним – від продажу препаратів до надання простих медичних послуг, як то вимірювання тиску, температури тощо. Задача на ближайшие 2 года – увеличить количество социальных аптек. Начинаем мы с анализа, смотрим, каким образом это наиболее эффективно сделать, в каких городах, районах мы эту программу начнем. Алена Ветрова, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал.